правда об'єднує. І на упередження тих питань, які часто виникають у Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я би відразу хотів сказати, що підкреслити, що неодноразово Олег Тягнеблок і ми в своїх виступах казали, що історично склалося представники окупаційного режиму, що большевицького, що німецького, для нас однозначно Сталін і Гітлер – це рівноцінне зло для нас, для українців. І тому Другу світову війну, по тій Другої світової війни, ми б хотіли висвітляти, щоб її зараз висвітлювали історики, але як політики ми маємо не забувати про те, що комусь потрібно на сьогоднішній день підтримувати ті міфи про Велику Вітчизняну, про героїв СМЕРШ, про героїв НКВС. Створюється імідж таких собі рицарів без страху і упльоку, які приходили і визволяли. Ну як визволяли, ми сьогодні вже почули, як я вже казав, і від нашого чудового опонента. Але ще раз хотів би, щоб не було інсинуації з приводу того, що Свобода є, як зараз намагаються її висвітлити, нацистами, неонацистами, укрофашистами і так далі. То, що озвучують брехуни у вигляді Коснюка і Селіванова,